Герой наступного сюжету трохи молодший за Цибульки та Калинки Петриківки. Але він так само став одним із символів Дніпропетровщини. Як на мене, ця людина символізує здоровий глузд, тонкий гумор, гарний смак і невичерпне джерело творчості. Відомий кіносценаріст, один із двох авторів театру КВН ДГУ і безсмінний художній керівник Григорій Гельфер. Або просто Гарік, відзначив 60. Але всі запрошені на свято одностайно погодились. Це, вочевидь, 6-0 на користь Гаріка. Це тільки здається, що немає нічого легшого, ніж привітати з днем народження. Над подарунками, поздоровленнями та небанальними текстами для цього ювіляра ламали голови народні та заслужені, лікарі та лялькарі, журналісти і юристи, друзі та колеги. До дня народження Григорія Гельфера, він же Гарік, готувалися відповідально. Не дарма. Гарік – ето ато. Ні, не согласна. Ато проти косності. Чванства, чого ще, кумовства, ну, причому, а то проти бакланства, проти жлобства, да. Голову над подарунком ламав навіть міський голова Дніпропетровська. Адже всі можливі нагороди місцевого рівня колишньому депутату Гельферу і незмінному керівникові театру КВН ДГУ присудити поквапилися заздалегідь, а нових вигадати не встигли. Тож Іван Куліченко вручив подарунок з натяком і перспективою. Тепер знаменитий портфель є не тільки в одеського Жванецького, а й в нашого Гаріка. На чому ти будеш писати, тобі вибирай? Ну, моє бажання, щоб к юбілею, когда будешь меня приглашать на юбилей, который отпраздновал Жванецкий, этот портфель был истрепан и полон интересных сценариев, постановок, рассказов, смешных и веселых. Почему? Потому что ты, твоя команда и всех, вот я многие годы общаюсь с вами, вы делаете для людей главное. Вы заставляете забыть немножко о проблемах сегодняшних, заставить задуматься о проблемах, которые возникают, есть и могут быть, и все это перевести в шутку и заставить ее над этими смеяться. Поэтому я тебя поздравляю. Спасибо, Иван Ильич. И хочу пожелать портфель предъявить через 21 год. Як не дивно, найскладнішим завданням для гостей ювіляра було коротко визначити, хто ж такий цей в 60-й новонароджений Гарік. Майже всі зізналися, що таланту для такої лаконічності їм не вистачає. Найлегше було тим, хто знає Гельфера все життя, свідоме чи несвідоме. Гарік – це мій папа. Все просто. Гарік – це я. Мій супруг. Да уж. Гарік – ваш супруг, мій супруг. Решта викручувалися як могли. І, треба сказати, гості гідні ювіляра. Happy birthday to you. Ой, ні, Гарік, це так багато, що я не можу одним словом сказати. Гарік – це чоловік з железною слабою рукою. Гарік – це чоловік с большой буквы «Ч» или с большой буквы «Г». Ну, в смысле, Гарик и Гельфер. Гарик – это лучший кукольник на земле, настоящий кукловод. Гарик – родоначальник кукольного движения КВН. Ну и так далее. Гарик – это классик литературы, мой старший товарищ, в некотором образом воспитатель, духовный родственник. Вообще, просто хороший человек. Такая вымирающая некая градация человека. Гарик – это все. Это целый мир, половина моей жизни и половина, черт его знает, жизни еще огромного количества людей. Гарик – это глыба. Гарик – это… Ой, я не знаю, так сразу и не найду слов. Лапочка, Гарик – это душа, а не человек. Вот он родился таким добрейшим, откровенным. Он никому зла не сделал. Гарик – это, я надеюсь, в будущем хороший рыбак.
Может быть, неплохой охотник. Может быть, неплохой повар. Все, посмотрим, жизнь только начинается, на самом деле. Гарик – это… Ой. Гарик – это наше все. Гарик – это чудо. Гарик – это чудо. Это чудо. Гарик і КВН – это сила. Медаль, яку зробили в лабораторії фізики вибуху в закритому місті Арзамас-16, золоті батони – символи хибних цінностей, годинник як образ вічності, картина відомого мультиплікатора Радниса Халтуєва – подарунки речовинні і промовисті кожен по-своєму. Він нарисував дружбу України і євреїв, так як він змог. Я советую всім… Я когда увидел, я просто вот так лежал, я не мог встать. Господа, я прошу всех подойти потом, ну, целовать не надо, но посмотреть хотя бы. До речі, витвір Сахалтуєва узявся передати давній друг театру КВН ДГУ, режисер, продюсер і актор Віктор Андрієнко. В образі капітана Смоліта. С рождения, Гарик, пой мальчиком был. Молодец. Хороший мальчик, хороший. Имел Гарик фишку, театр любил. Ну не мехмат же ему, правильно. И даже не пил. А вот это нехорошо. И стал худруком КВН ДГУ. Счастливое детство. Прославил в Союзе родной ДГУ. Молодец. Але найбільше, звісно, до дня народження Гаріка відшліфовувалися подарунки творчі, скетчі, арії, зонги і навіть танці. Адже крім решти чеснот, Григорій Аркадійович Гельфер – знавець жанру кабаре і віднедавна опери. Постановка спільно з оперним театром – справа недалекого майбутнього. Настільки недалекого, що її вже цитують. Погряз в рутині і в хандрі, і в спліні. Самые, простите, помидоры. Но вдруг нашел я дивный стих и прочитал, и тут же прослезился. Усіма привітаннями без купюр можна посмакувати на сайті театру КВН ДГУ. Ми спроможні лише розпалити апетит. Вашу гавань заходили москалі, кацапи і другі басурмани. Вони сюди прийшли со всей землі в честь юбілея Гарі Атамана. Гарі, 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 наш одной екзистенціаліст. Хорошую жизнь организовал. Гарик телом худ, душой амбал. Здравствуй, Гарик. Буду краток, как обычно. Много слышал про твою большую дачу. Не преследуют ли там русскоязычных Вова Путин и Кабаева при даче? От лица по поручению державы, от детей твоих, живущих на чужбине, признаем, что, может, в чем-то мы не правы, но слава Гельферу и слава Украине! Гості ювіляра дійшли спільного висновку, що число 60 – це 6-0 на користь Гаріка. Хоча сам він, як завжди і в усьому, особливої думки. Трудно сказати. Я думаю, що в общественному. Тобто, коли я приношу кому-то пользу, то це мені, в общем-то, теж йде в кайф. Тобто, тоді я не думаю о возрасті, я думаю, щоб ще успіти. І оскільки нічого не успіваю, то, по-видимому, прийдеться думати довго. И стараться, стараться и стараться. Ну а зал хохочет. Зритель знать не хочет. Что творится в недрах Гарика души? Мы ведь праздник дарим, зритель благодарен, что удачно ты испортил людям жизнь.